Вітаю усіх, хто нас дивиться. Час новин у студії Марія Котенко. Коротко про головне. У ці хвилини у парку Національного відродження відбувається акція проти забудови «Врятуй парк». За кілька хвилин плануємо пряме включення. У Тернополі під час акції «Протидій торгівлі людьми» 173 особи пройшли лабіринт можливостей, як не потрапити у рабство. В обласному центрі стартував табір «Веселі канікули з Богом». Долучилися 313 дітей. 8 українських велосипедистів, які подорожують Сполученими Штатами Америки та Канадою і збирають гроші для поранених ветеранів АТО, вже подолали 7200 кілометрів. У ці хвилини у парку Національного відродження відбувається акція проти забудови «Врятуй парк». Там проводять будівельні роботи, зводять спортивний комплекс. На місці працює наш кореспондент Богдана Сарабун. Матеріал звідти дивіться згодом. У Тернополі на театральній площі відбулася всеукраїнська акція «Протидій торгівлі людьми». В інтерактивній грі «Лабіринт можливостей», яка тривала впродовж 3 годин, участь взяли 238 осіб. Правильно відповіли на запитання 173 особи, 65 потрапили в групу ризику. Ми на театральному майдані у Тернополі. Сьогодні тут відбувається акція протидії торгівлі людьми. І в рамках цієї акції організатори спорудили своєрідний лабіринт, який так і називається «Лабіринт можливостей». Отож, кожен охочий може взяти участь у цій так званій віртуальній мандрівці, уявити себе мандрівником, який вирушає за кордон у пошуку роботи. Для того, аби спорудити цей лабіринт, організатори використали стали 254 паперових коробки. Людина заходить в початок лабіринту і на кожній станції зустрічають працівники громадської організації «Відродження нації» або працівники державних служб, які є суб'єктами національного механізму взаємодії. Їй задаються певні питання по історіях людей. Якщо людина правильно відповідає, вона йде в одному напрямку. Якщо людина помиляється або не знає відповідь на запитання, вона йде по іншому напрямку. І на виході з однієї сторони, якщо людина все правильно відповіла, її очікують призи. А якщо людина помилилася, вона потрапила в групу ризику. Тут її будуть зустрічати державні службовці, зокрема відповідальна особа за встановлене статусу. І після того вони дадуть повну інформацію людині, скажуть, що вона потрапила в групу ризику, що потрібно зробити, щоб вона не потрапила в ситуацію торгівлі людьми. Учасники акції розпочинають формувати віртуальні валізи. Звичайно, я візьму з собою паспорт, потім я візьму гроші. Візьму я ще телефон, воду, медичну страховку, карточку візьму, документи і квитки. Перед поїздкою за кордон перевірити свої можливості вирішила тернополянка Надія Купина. Я збираюся в вересні поїхати в туристичну поїздку. Хочу перевірити свої можливості в такій грі. Я за кордоном була ще за радянських часів, і це моє перше таке візитування. Мало би бути, я собі так думаю. І думаю, що треба себе трошки підготувати. Профілактика така. Серед учасників віртуальної мандрівки, які пройшли всі 10 станцій і правильно відповіли на запитання кейсу, тернополянин Іван. Міг пройти лабіринт, тому що в першу чергу думка про себе і якось такі сумнівність на кожному кроці дають можливість оцінити холодну ситуацію і вийти, напевно, ну не з кожної, але з більшості ситуацій. Випробування квест-лабіринту не вдалося пройти 65 учасникам, серед яких 22 чоловіків та 43 жінки. Дуже багато роблять люди помилки, то що віддають, в мене, друзі, зараз я вам прочитаю. Сьогодні 30 липня, день протягом торгівлі 3 годин людьми. Стоїте на кордоні сьогодні з Польщею, дуже велика черга, довго ще треба чекати. Заходить шофер і каже, давайте мені свої паспорта, я швиденько оформляю і їдемо далі. Дуже багато людей кажуть, так, і віддають свої паспорта. Велика дуже помилка, тому що свій паспорт не можна віддавати нікому чужому. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини.
Зазначу, від початку року 9 жителів Тернопільщини стали жертвами торгівлі людьми. Про це повідомив начальник відділу по боротьбі з торгівлею людьми Головного управління Національної поліції в Тернопільській області Олександр Буняк. Цього року встановлено 3 особи, які були жертвами сексуальної експлуатації. Значить, експлуатувались вони в Республіку Польща. Значить, нами було встановлено особу, яка на території Тернопільської області вербувала молодих дівчат для секс-індустрії, тобто в борделі Польської Республіки. Значить, ці дівчата віком від 25 до 35 років. Нами встановлено дві дівчини, які безпосередньо вже експлуатувались в борделях Польщі, а також одна особа, яку мали направити до Польщі. Також нами було задокументовано групу з 2 осіб. Це жителі Тернопільської області, молоді студенти. Значить, вони за допомогою інтернет-мережі розміщували оголошення, де проводили вербування наших дівчат. Значить, нами встановлено 6 дівчат, яких 2 дівчини було відправлено до Турецької Республіки безпосередньо, де вони змушені були тікати з вказаного місця, це був бордель, а також 4 дівчини, які на території аеропорту Київ, значить, нами були затримані. Ми попередили відправку цих дівчат в місто Дубаї, Об'єднаних Арабських Еміратів. Як ми уже повідомляли, у ці хвилини у парку Національного відродження відбувається акція проти забудови «Врятуй парк». Там проводять будівельні роботи, зводять спортивний комплекс. На місці працює наш кореспондент Богдана Сарабун. Зараз вона на прямому зв'язку. Ми зараз у парку Національного відродження. Тут знаходяться більше 20 протестувальників. Також за моєю спиною ви бачите більше 50 хлопців, які охороняють саму забудову. Наразі все спокійно, немає ніяких конфліктів. Поліція охороняє цю акцію. Також неподалік для безпеки як протестувальників, так і охоронців працює пожежна машина пожежі. Веселі канікули з Богом сьогодні розпочалися у Тернополі біля архікатедрального собору непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. Впродовж 10 днів священники разом з аніматорами розповідатимуть про Бога дітям віком від 8 до 16 років. Сьогодні до канікул з Богом долучилося 313 дітей. Детальніше у сюжеті Тараса Бурака. Зараз діти діляться на групи. У результаті сформували 7 команд. Ми вдруге, ми були на Східному, а тут ми відвідуємо церкву, дитина тут хрещення була, дитина тут в дитячому хорі церковному співає. Ми щонеділю відвідуємо ту церкву з сім'єю і от почули про таке. Звичайно, прийшли, саме головна церква в Тернополі, то як не бути тут на веселих канікулах з Богом. І ця цифра є 300! Ми є на початку табору «Веселі канікули з Богом», який в цьому році має особливу тему «Facing Book». Ми хочемо їхнє серце, їхній розум звернути до Святого Письма, тому що є рік Святої Євангелії. І хочемо, щоб вони себе могли пізнати в цьому письмі. Гарно стали подвоє, молодці! Під час веселих канікул з Богом діти не користуватимуться мобільним телефоном. Зв'язок з батьками триматимуть через аніматорів. Мені дуже цікаво, мені весело, тут багато моїх друзів. І мені тут подобається перебувати. Нові знайомства, напевно, ще. І веселі враження про ці канікули. З цими дітьми познайомитись і весело провести час. Кожен день буде молитва, кожен день будуть розваги. І кожен день буде для добрих, чемних дітей що? Морозиво. Служіння.
на чолі з отцем. Діти будуть мати катехізацію, діти будуть мати навчання, майстер-класи. Відповідно, буде потім рекреаційна програма. Задіяли ми в цьому році дуже багато майданчиків в місті. Це і паркова зона, це став, це територія третьої школи, фактично дирекція нам посприяла. Ми будемо мати можливість на випадок дощу мати де заховати цих дітей наших. Відповідно, кожен день буде свята літургія, яка буде дуже особливою, тому що її будуть фактично вести діти, проводити діти. Тобто вони будуть молитися, вони будуть співати. Веселі канікули з Богом у Тернополі проводять в 10-те. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, новини. Стан хлопчика, який 17 липня травмувався від вибуху газу у помешканні на вулиці Пушкіна 1 у Тернополі, поліпшився. Про це повідомив завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії обласної дитячої лікарні Михайло Галич. Ну, йому краще. Він активніший, він постійно телефон, мультфільми дивиться. Їсть добре, менше гарячкує. Все в ньому справи набагато краще, бо ну, будемо вважати, що буде все добре. Про це рано говорити. Для лікування дитини волонтер Богдан Кіндій продовжує збирати кошти. На 16-ту годину уже надійшло 100 тисяч гривень. Нагадаю, 45-річний батько хлопчика, який також був травмований, помер 28 липня. Як повідомив речник Нацполіції в області Сергій Крета, за даним фактом відкрили кримінальну справу. Сьогодні близько 14.30 в області виявили два вибухонебезпечних предмети часів Другої світової війни. Один у селі Плотича Козівського району – це артснаряд калібром 105 мм. І поблизу села Тилявка Шумського району на відкритій території виявили артснаряд калібром 76 мм. Їх знешкодять у безпечному місті, про це розповів черговий оператор управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Володимир Фаріончук. І до новин спорту. Двоє спортсменів із Кременця Віталіна Герасимюк та Тетяна Пилипчук взяли участь у міжнародних змаганнях зі стрибків з трампліна «Кубок Лотоса», що відбувся у місті Закопане, Польща. Змагання стартували 27 липня, завершилися 29-го. Сьогодні спортсменки вранці повернулися в Україну, повідомив їх тренер Василь Нікіфорук. Дівчата виступали на трампліні потужністю 65 метрів. Віталіна Герасимюк на цих змаганнях посіла 5 і 6 місця, Тетяна Пилипчук – 9 і 13. Всього змагалися 23 спортсмени 2003 року народження із Польщі, Чехії, Латвії, українську. Збірну також представляла Христина Буняк з Івано-Франківської області. Вісім українських велосипедистів, які, подорожуючи Сполученими Штатами Америки та Канадою, збирають гроші пораненим ветеранам АТО. Вже подолали 7200 кілометрів, повідомив учасник велопробігу «Чумацький шлях» тернополянин Сергій Коновал. Зараз волонтери у Детройті прямують до Торонто, там планують бути через 3 дні. Водій буса Ігор Амброзяк, який подорожував у складі групи через стан здоров'я, покинув проект. Тепер за кермом автомобіля велосипедист Дмитро Трокін. Доїхав я вже до Детройта, щоб додати, що таке колоритне доволі місто. Ось. Райони переважно дійсно тут дуже бідні, занедбані. От, будинки такі обдерті. Можете побачити самі ззаді на фоні. Ось, але можливо впереді буде чуть-чуть краща ситуація зараз. Подивлюся. Зазначу, спортсмени збираються проїхати 10 тисяч кілометрів Сполученими Штатами Америки і Канадою. Стартували 22 травня в Лос-Анджелесі. Щодня їдуть в середньому по 150 кілометрів. Закінчити велопробіг українці планують у Вашингтоні 24 серпня, в День Незалежності України. А ми йдемо далі. У ці хвилини у сусідній студії вже є гості теми дня. Ведуча Лариса Михальська,
Про що говоритимете? Вітаю, Марія. Як не стати жертвою сучасних работоргівців, будемо сьогодні говорити у темі дня. Одразу після прогнозу погоди дочекайтеся. Дякую, Ларисо. А ми побачимося уже о 20:40. Чекатиму вас з новинами.